Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти про одну музичну новинку, але якщо ви звикли, що зазвичай я кажу про якусь музику, яку я сам написав і видав, то сьогодні це зовсім не так. Сьогодні я хочу трошечки розповісти про альбом проєкту Crazy Epic Thrash під назвою Metronomagic. По-перше, я є видавником і лейблом цього альбому та артисту. По-друге, я не маю ніякого відношення до музичної частини. Я не є композитором, я не писав жодної інструментальної партії. Ось, ніякого відношення до самої музики я не маю. Ось. Але окрім того, що я видав цей альбом, я займався його арт-дизайном. Ось. Обкладинка моїх рук справа. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Ось. Що можна сказати про цей альбом? Ну, я думаю, що всі помітили, що в мене дуже дивний канал. І люди, які підписані на канал, які слухають якісь історії чи мою музичку, люди зі специфічними смаками. Але коли я видавав цей альбом, він мені здався чимось настільки оригінальним і альтернативним, що, мабуть, дуже малій кількості людей, ось навіть з мого каналу, він зайде. Коли я кажу альтернативний, експериментальний, багато людей про що думають? Про якусь музику, якихось індустріальних, нойзових напрямків, чи музику, в яких йде експеримент саме зі звучанням музичних інструментів, тобто накрутити якийсь дивний саунд на гітару, нетипові там барабани якісь, щоб звучали, і так далі, і тому подібне. Тобто часто під альтернативною музикою розуміються насправді дуже шаблонні пісні, куплет-приспів, з мелодіями, що робились ще за канонів Beatles і The Beatles. Тобто класика-класика. Але Metronomagic — це дуже дивний альбом. Це поєднання прогресив-року та філку, якщо знаєте. Це кросовер псевдофолку фентезійного і сейфайного. Така, знаєте, музика з фільмів і ігор. Ост мюзик, як то кажуть. Ще можна так це назвати. В цьому альбомі є елементи класичних кросоверів, тобто якісь тейки, які присутні для класичної музики та неокласичної музики. І найдивніше, що є в цьому альбомі, це те, що він аритмічен і поліритмічен. Якщо ви слухали і шарите про дискографію Nine Inch Nails, то є такий альбом, це його не можна по хронометражу назвати як єпішник, і як лонгплей він теж повноцінно не може називатись. Він називається Further Downward Spiral, двійник легендарного альбому, в якому є альтернативні мікси. І ось там Трент Резнор експериментував в альтернативних міксах з тим, що він зробив дуже
велику в багатьох частинах версію пісні «Mr. Self-Destruct», в якій він розклав, міксував і трошечки зміщував по ритму інструментальні доріжки в цій пісні, в результаті чого вони звучали часто аритмічно, тобто могли початись збавляти темп барабанів, при цьому там баслайн і гітара робили, як і раніше, чи все йде в одному ритмі, а соло трошки меншим темпом чи зі здвигом. Ось в цьому альбомі «Metron Magic» від Crazy Epic Thrash, в цьому альбомі найцікавіший прикол – це те, що там всі пісні такі. Вони реально всі такі. Тому я скажу так. Це не та музика, яку, скоріш за все, ви поставите в плейлист. Ні. Але це та музика, яку варто хоча б один раз послухати, просто щоб зацінити. Коли ви чуєте, ну, класично для такої кінематографічної музики, якісний звук барабанів, синтезаторів, оркестрових інструментів, струнних і духових гітар, і все це постійно плаває в аритмії і поліритмії. І це дуже дивно. Це дуже дивно. І тому я хотів би порекомендувати цей альбом вам послухати. До того ж, це перший альбом стороннього, як то кажуть, артиста, який я видав як лейбл, і в даному випадку Glitch Reader стало лейблом. Нарешті. Подивимось, чи щось в цьому сенсі мені вдасться ще зробити. Я також планую ще декілька треків групи своєї випустити, так. Якої нині вже немає. Як не дивно це. Чи ні? Скоріше логічно. А поки що послухайте Crazy Epic Thrash, артиста, про якого ви не дізнаєтесь нічого. Бо по його побажанню він попросив мене, щоб я не розкривав ніякої інформації про виконавця. Поки що так і буде. На все добре.